Що ж таке креативні індустрії і чому останнім часом це словосполучення все частіше з'являється в інформаційному просторі? Саме по собі поняття креативних індустрій не є аж таким новим. По суті, мова тут про сферу економіки, в основі якої лежить творчий процес та креативний підхід. Радіо, телебачення, дизайн, реклама, відеоігри, мода, створення будь-якого контенту, який тим чи іншим чином монетизується, приносячи кошти як творцям, так і людям, які займаються менеджментом пов'язаних процесів. Креативні індустрії сприяють не лише економічному розвитку, але й формування культурного обличчя суспільства. Вони сприяють культурному обміну, вираженню ідей, підтримці різноманітності та розвитку творчих навичок. Наша організація Town Image Studio працює у сфері креативних індустрій з початку 2016 року. Майже 9 років ми створюємо відеоконтент, оцифровуємо музейні експонати, створюємо панорамні тури, візуалізуємо проекти реконструкції, записуємо аудіогіди, і це далеко не виключний список того, чим ми займаємось в рамках реалізації як своїх, так і партнерських, грантових і комерційних проєктів. Ми прагнемо ділитися своїм досвідом з іншими, адже віримо, що креативні індустрії – це цікава та перспективна сфера діяльності, яка відкриває багато можливостей для самовираження. Саме тому у 2023 році за підтримки Українського культурного фонду ми відкрили Центр креативних індустрій у співпраці з Національним університетом Острозька академія. Дана локація виконує функції як нашої студії для створення цифрового контенту, так і майданчика для освітніх подій на тему культурних креативних індустрій. Ми намагаємось популяризувати креативні індустрії в першу чергу серед студентського середовища, а також школярів та працівників сфери культури, які потребують додаткових знань щодо використання інноваційних технологій в своїй професійній діяльності. Логічним продовженням нашої освітньої діяльності є створення циклу лекцій, перше відео з якого ви, власне, зараз і дивитесь. Ми хочемо поділитися корисною інформацією та порадами з власного досвіду, які точно допоможуть вам створювати якісні інноваційні продукти. Нам важливо, щоб вся інформація була максимально практичною та корисною для вас. Тому розповідатимемо лише про ті види креативних індустрій, на яких ми спеціалізуємось. Разом з студентами Острозької академії ми розкажемо вам про основи фотографії, відеографії, звукозапису і комп'ютерної графіки. Кожна із цих тем являє собою досить широку сферу, для роботи в якій потрібні як теоретичні знання, так і багато годин практики, а тому і наші відео ні в якому разі не є уроками. Скоріше, це спроба дати загальне уявлення про принципи роботи тих чи тих процесів. А тому важливо, якщо ви зацікавились цим циклом відео, переглянути його від початку до кінця, так як усі ці теми фундаментально пов'язані між собою. І засвоївши інформацію із відео про фотографію, ви краще зрозумієте тему відеографії і комп'ютерної графіки. А без знань у сфері аудіозапису навряд вийде створювати якісний відеоконтент. Як приклад такої взаємопов'язаності, давайте розглянемо фрагмент інтерв'ю, яке ми записували цього літа. Lars, I'm the director of a Danish company, Jørg Knudsen in Ukraine. У такому, здавалося б, простому прикладі насправді продемонстровано досить багато нюансів. Спочатку ми бачимо, як змінюються кольори. Це так звана кольорокорекція. У ній важливо розуміти, що таке баланс білого, світлі та темні тони, тон шкіри і тому подібне. Світло у кадрі було налаштовано таким чином, щоб на праву сторону обличчя потрапляло рівно вдвічі більше світла, ніж на ліву частину обличчя і фон. Це так зване high-key світлове співвідношення. Для такого налаштування сцени необхідно знати, що таке ключове освітлення, що таке заповнююче освітлення, негативне заповнення, f-стопи і, власне, що ж таке світлове співвідношення і яке воно, власне, буває. Спочатку ми чуємо поганий звук з великою кількістю фонового шуму, якого у якийсь момент не стає. Lars, I'm the director of a Danish company, Jørg Knudsen in Ukraine. Тому що ми знали, як налаштувати звукове обладнання і отримати правильне співвідношення сигнал-шум, щоб мати змогу прибрати усе лишнє на етапі постпродакшену. І нарешті, завдяки знанням про ретушування зображень, трекінг об'єктів в кадрі і викривлення перспективи, ми змогли прибрати з кадру усе те, що відволікало на себе увагу. Логотип на футболці, петличний мікрофон, який негарно висить на комірі, і стільчик, спинку якого ми не помітили під час зйомки. Дане інтерв'ю було частиною невеликого промо-ролика, а тому його підсумкова тривалість всього близько 20 секунд. І заради цих двох речень довелось використати значний арсенал знань та вмінь для того, щоб отримати саме той результат, якого вимагає замовник.
Отже, оскільки задачею даного циклу відео є побудова загального уявлення про процес створення фото та відеоконтенту, звукозапису і комп'ютерної графіки, він стане корисним не тільки для тих, хто має на меті пов'язати свою діяльність з якоюсь із цих індустрій, а й для майбутніх культурних менеджерів, яким конче необхідно орієнтуватись у всіх цих сферах і, як наслідок, мати змогу спілкуватись із фахівцями на необхідному для реалізації проєктів рівні. Тому що нічого не напрягає в нашій справі так сильно, як уявлення замовників, що існує магічна нейромережа, яка може зробити усю роботу в два кліки. Але про штучний інтелект ми поговоримо якось в окремому відео. Сподіваємося, що лекції будуть для вас цікавими та корисними і спонукатимуть вас глибше зануритись у вивчення різних сфер креативних індустрій. Наша команда завжди відкрита до співпраці та обміну досвідом. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті і пишіть нам, якщо у вас є питання щодо тематики лекцій чи ідеї для спільних культурних проєктів. Дякую за увагу! І якщо у вас виникло питання, що ж це за штука у мене в руках, то це пульт для керування суфлером.